Інна Риднюк – киянка, закінчила Академію внутрішніх справ, має юридичну освіту. Працювала в Державному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву, де займалася житловим законодавством. Та дівчина вирішила змінити вид діяльності і подала анкету до нової правоохоронної структури. Відбір до столичної поліції проходив у декілька етапів, розповідає Інна. Перший етап – це був комплексний іспит, логіка, аналітика, математика, словоречення. Слідуючий етап – це була фізична підготовка. Там також були певні нормативи, які потрібно було пройти. Третій етап – це була військово-лікарська комісія. Четвертий – психологічний тест. І завершальний, фінальний етап – це була співбесіда. Після того розпочалось навчання. Була і тактична підготовка, і вогнева підготовка, і адміністративне право, кримінальне, все в основному, що потрібно для роботи, поліцейського. У Київській патрульній поліції працює найвищий правоохоронець, до речі, хмельничанин. Дмитро Міхалець каже, рішення йти до поліції було спонтанним. Пройшов всі етапи, пішов на ризик, покинув все, поїхав в місто Київ, навчання. Просто хотів ризикнути і реально поміняти щось в системі, в цій, вернути довіру людей, щоб вони бачили, вірили і знали, що їх хтось захищає. Хмельничани також хочуть змін, тому від ранку в театрі імені Старицького черги. Бажаючих подати заяви чимало. Хочемо працювати, хочемо змін. Мені подобається така професія, більш така схильність до неї правоохоронній. Ну, я сам юрист по спеціальності, так що мені це більш знайомо, так що більше з законами знайомі і так, що з людьми самими працювати. Я хочу, щоб саме в нашому місті все було справедливо, все по закону і все так, як має бути. Набір у нову патрульну службу в обласному центрі проходив жваво. Лише за 2 години було подано 260 заяв. Завершиться ж набір 21 серпня. 21 августа ми завершимо набор, потім буде тестування. Після тестування в кінці сентября, початок октября, початок навчання. А вже у грудні на вулицях Хмельницького з'явиться патрульна поліція. В парламенті нашою більшістю були проголосовані ще декілька законів про реформу правоохоронної системи. Ці закони вносились урядом України, в тому числі закон про органи внутрішніх справ. Тому президент підписав перший закон і очікуємо, що 2 наступних закони будуть підписані президентом і перший етап реформи правоохоронної системи буде завершений. У Хмельницькій області планують запровадити ширшу модель поліцейської служби, аніж у столиці. Следующее за патрульной полицией города. Мы пойдем дальше и сделаем патрульную полицию по всей территории области, а также добавим сюда еще несколько служб. Новые участковые полицейские и новая система организации райотделов. Мы очень рассчитываем на вашу поддержку, потому что это главное. Що ж стосується зарплатні подільських поліцейських, глава уряду зазначив. Заробітна плата для Хмельницька така сама, як і в Києві. Це від 8 тисяч, від 8 до 10 тисяч буде отримувати поліцейський. А допоки в Хмельницькому набір триває, столичні поліцейські своїм майбутнім колегам радять. Хочу їм порадити, щоб набрались терпіння, більше навчались, більше прилагали зусиль до того, щоб їм було в процесі роботи легше, звернули увагу в основному на адміністративне все-таки законодавство, тому що це немаловажно в роботі поліцейських. Це дуже така відповідальна робота, і людина має за покликом серця, напевно, йти сюди. А для того, щоб подати анкету, вони мають бачити, які ми є, так, і на які умови вони мають йти працювати далі. Подати анкету до нової патрульної поліції можна у приміщенні Хмельницького академічного театру імені Старицького, що на вулиці Соборній, 60. Приймати заяви будуть з 9 до 18 години щоденно, крім вихідних. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.